Дві години зі світлом, дві години без. За таким графіком, через удари росіян по енергооб'єктах, нині подають електроенергію жителям Кропивницького. На планові відключення часом накладаються ще й аварійні, тож гострий дефіцит електрики відчувають всі абоненти. Енергетики змушені вимикати світло в житлових будинках, лікарнях, дитсадках і школах. Як за цих умов навчання учнів організовують педагоги та чи пристосувались вже до регулярних відключень електроенергії, з'ясував Володимир Іванченко. Дев'ятикласниця Марія навчається на дистанційці. О 12:40 за розкладом у школярки онлайн-урок з української мови. Втім, через відключення світла заняття затримується. Не виходить зійти, мабуть, у вчителя немає світла. Підлаштувати домашнє навчання під графіки відключень доволі важко, каже Марія. Іноді електрика зникає прямо посеред заняття. Тоді навчальний матеріал змушена опрацьовувати самостійно. До цього звикаєш, але воно все ж таки складно і іноді дуже дратує, особливо коли вимикається світло посередині уроку і потім ти пропускаєш якусь частину і це дуже некомфортно потім наздоганяти все. Вдома Марія без світла щодві години, а буває довше. Тож не всі онлайн-заняття є змога відвідати. Пропуски вже негативно вплинули на оцінки доньки, помітила мама. Це погано в такий вплив на дітей, тому що вони не встигають засвоїти багато матеріалу, які вони самі не можуть опрацювати. І потрібно так звертатись додатково десь чи до вчителя просити додаткові уроки, чи все ж таки репетитори, тому що діти самі не можуть опрацювати там ті самі алгебру, геометрію, хімію, фізику. Це точні науки, де потрібно, щоб пояснили, як треба звертати уваги на формули, як це все використовувати. Через технічні незручності підготовку до занять викладачі повністю на дітей не перекладають. Пані Оксана готує коротку вибірку пройденого матеріалу для учнів, які пропустили її уроки інформатики. Також дає корисні посилання на літературу та відеоуроки, які полегшують розуміння теми. Діти мають відеоконтент, діти мають пояснення до уроку, тобто якийсь коментар, є конспект уроку, ну і відповідно тренувальні вправи на закріплення. Свій урок, наприклад, я можу записати. Коли я урок записала, він в мене є відеофайлом, да, я його долучаю в той самий класрум, і діти ті, які були присутні під час уроку, ті, які не мали можливості приєднатися в той час, як в них з'явиться світло, вони мають собі переглянути можливість цей відеоурок, поставити на паузу, зупинитись, повернутись кілька разів. Наразі в ліцеї, де навчається Марія, проводять уроки дистанційно 4 дні на тиждень. Так вирішила педрада. Цей формат навчання допомагає менше залежати від відключень електроенергії, вважають у дирекції. У нас така система зараз працює. Перша зміна починається з 8:10, три уроки діти в школі, і друга зміна починається з 12 години. І ще три уроки. Тобто за один день навчальний заклад відвідує 200 дітей. І так як ми не зупиняли навчальний процес, то навчальні програми виконані. Як працювати в умовах відключень світла, адміністрації шкіл визначаються самостійно. Такі повноваження їм делегували в обласному департаменті освіти. Єдина умова – учні повинні виконати навчальні плани в повному обсязі. За потреби відпрацювати навчальний матеріал школярам педагоги можуть запропонувати у вихідні або ж під час весняно-літніх канікул. Ще один варіант для учнів – навчатися самотужки за заздалегідь завантаженими відеоуроками від Міносвіти. Не виключено також ущільнення освітньої програми. Втім, розрахована вона повинна бути, за вказівкою МОНу, не менше, ніж на 175 навчальних днів. Водночас в департаменті освіти запевнили, наразі вживають заходів, щоб всі навчальні заклади забезпечити генераторами. Це дозволить зробити навчальний процес безперервним. З тисячі одного закладу, який функціонує на території області, забезпечені поки що 219, це складає 22%. Якщо взяти лише школи, то із 453 шкіл 156 на сьогодні вже мають генератори, це 34%. Тим часом енергетики оптимістичних прогнозів не дають. Дефіцит потужності в енергосистемі складає більше 50%. Тож пом'якшити ліміти електроспоживання найближчими тижнями навряд чи вдасться. Відтак школярам і вчителям ще деякий час доведеться миритися з відключеннями світла. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».